Є звички, які людина не помічає. Вони маленькі, тихі, майже непомітні, але саме вони повільно змінюють те, як світ бачить тебе. Не голосно, не різко, без драм. Репутація рідко руйнується вибухом. Зазвичай вона тане крапля за краплею. І поки всередині здається, що все нормально, зовні з'являється щось нове. Холод у голосах, менше довіри, менше серйозності, менше поваги. Стоїцизм учить дивитися глибше. Не на слова людей, не на випадкові жести, не на зовнішні реакції, а на поведінкові патерни, які ти повторюєш щодня, навіть не усвідомлюючи цього. Бо саме вони формують той образ, який бачать інші. Образ, який або підсилює тебе, або повільно знищує. У цьому відео ми розберемо 4 звички, які здаються безпечними. Настільки безпечними, що більшість людей не пов'язує їх зі своєю силою, репутацією чи внутрішньою рівновагою. Але ці звички діють тихіше за будь-який удар, і тому небезпечніші. Якщо їх не помітити, вони з'їдають твою повагу. Якщо їх побачити, вони стають точками зростання. Саме так і працює стоїчний розвиток, не через красиві фрази, а через чесний погляд на власну поведінку. Сьогодні ми не шукаємо винних, ми шукаємо ясність. Бо кожен із нас хоча б раз робив щось, що випадково підривало його ж образ. І питання не в тому, щоб себе звинуватити. Питання – навчитися бачити глибше. Перед тим, як ми підемо далі, зроби просту дію, яка допомагає цьому каналу рости. Постав вподобайку, підпишись, якщо ти тут вперше, і напиши в коментар слово «готовий» або «готова». Це показує, що ти не просто слухач, а учасник власних змін. Тепер почнемо. Бо те, що ти дізнаєшся далі, може змінити не лише те, як бачать тебе інші, а й те, як бачиш себе ти сам. Урок перший – плітки. Тиха ерозія твоєї репутації. Є явища, які руйнують людину не різко, не голосно, не драматично. Вони діють, як невидимий вітер, що протягом років сточує камінь. Ти не помічаєш процесу, помічаєш лише результат. Втому в очах інших, настороженість у голосі, прохолодність у відносинах. Плітки належать саме до таких явищ. Вони не падають на тебе, як буря. Вони працюють тихо, методично, майже інтелігентно. І саме в цій тиші їхня небезпека. Стоїцизм учить дивитися прямо в корінь речей. Не на поверхню, не на оправдання, не на те, як ми пояснюємо собі власні дії, а на те, що насправді відбувається у внутрішній площині. А у випадку пліток відбувається ось що. Людина починає віддавати власну увагу тому, що не під її контролем, не в її компетенції і не в зоні її відповідальності. І кожного разу, коли ти витрачаєш себе на чуже життя, ти втрачаєш частку власного. Плітка – це завжди ухилення. Втеча розуму в легке, у поверхневе, у чуже. Це ніби ти маєш перед собою бігову доріжку, яку маєш пройти сам, але замість цього зупиняєшся, щоб дивитися, як біжать інші. І врешті дивуєшся, чому ти не просунувся. Психологія підтверджує те, про що говорили стоїки ще 2000 років тому. Розум фокусується на тому, що ти йому підсовуєш. Якщо ти підсовуєш йому аналіз чужих помилок, він почне мислити на рівні чужих помилок. Якщо ти годуєш його дешевими емоціями, він почне шукати їх постійно. Плітки – це тренування хаосу. Ти не просто обговорюєш когось. Ти привчаєш свій розум до низької якості мислення. Стоїк завжди питає, що змінюється в мені від цієї дії. Не в іншій людині, не в ситуації, саме в мені. І коли людина чесно відповідає на це питання, плітки втрачають романтику. Вони перестають бути соціальною розмовою. Вони стають тим, чим є, легким способом не займатися власним життям, втікаючи в чуже. Це інтелектуальна прокрастинація. Плітка – це не про інформацію, це про стан душі. Людина, яка постійно говорить про інших,
робить це не тому, що їй бракує тем, а тому, що всередині є порожнеча, яку потрібно чимось заповнити, і заповнювати її важкими, серйозними питаннями важко. Заповнювати дешевими історіями легко. Звідси і головний стоїчний принцип – те, що легке, рідко корисне. Плітки – це легкий шлях вниз. У репутації є цікава властивість. Вона не падає від одного великого вчинку. Вона падає від тисячі малих. Люди не перестають довіряти тобі через якусь одну фразу. Вони перестають довіряти, коли відчувають певну тенденцію, коли бачать закономірність. Ти постійно коментуєш інших, постійно розбираєш те, що не стосується твоєї відповідальності, постійно живеш не своїми подіями. Так формується образ людини, з якою потрібно бути обережним. Не ворога, не маніпулятора, просто людини, що не тримає кордони мовчання. Це не гнів, це інстинктивна реакція. Люди завжди тягнуться до тих, кому можна довірити тишу. А пліткарі – це ті, кому тишу довірити не можна. Є метафора, яка описує це максимально точно. Уяви глиняний глечик. Він падає не одразу. Спочатку на ньому з'являється маленька тріщина. Її не видно під правильним кутом. Але з кожним днем, з кожним навантаженням, з кожною зміною температури вона росте. І в якийсь момент глечик розсипається від найменшого удару. Плітки – це тріщина, не катастрофа, але тріщина, яка працює завжди. Стоїцизм пропонує радикально простий фільтр. Чи буду я поважати себе після цієї розмови? Не чи буде приємно, не чи буде весело, не чи підтримає компанія, а чи збережу я відчуття внутрішньої чистоти. Це не моралізаторство, це стратегія. Внутрішня чистота – це найсильніший ресурс у світі хаосу. Людина з чистим розумом думає ясніше, реагує повільніше, вирішує тверезіше, рухається швидше. Людина, що дозволяє розуму ковтати чужий шум, втрачає гостроту, як ніж, що постійно ріже по камінню. Є ще одна стоїчна істина. Те, що ти говориш про інших, сильно більше говорить про тебе, ніж про них. Це закон соціальної психології. Люди за секунду зчитують, чи твої слова – це аналіз, чи це розвага, чи це спроба почуватися вищим, і відповідно коригують свою дистанцію. Плітки зменшують людину не тому, що вона робить щось погане, а тому, що вона робить щось дрібне. Великий розум не живе дрібницями. Сильна людина не витрачає себе на те, що не формує її силу. Стоїк не бере участі в плітках не тому, що він правильний, а тому, що він дорожить кожною краплею власної уваги. А увага – це його зброя, його свобода, його ясність. І коли ти перестаєш брати участь у плітках, з тобою відбувається тиха трансформація. Ти не стаєш кращим, ти стаєш ціліснішим. Ти відчуваєш, що твоє слово стало важити більше, що твоє мовчання стало глибшим, що твоя присутність стала спокійнішою, і це помічають інші. Найсильніша репутація – це репутація людини, яка не переносить зайвого шуму. З такою людиною хочуть говорити. Поруч із такою людиною хочуть бути. І такій людині хочуть довіряти. Бо її увага чиста. А чиста увага – це завжди знак сили. Урок другий – ненадійність. Коли слово втрачає вагу. Ненадійність – це не про великі зриви, не про катастрофи, не про гучні провали. Ненадійність працює значно тонше. Вона нагадує піщинку, що потрапила в годинниковий механізм. Спочатку її майже непомітно, але з часом вона порушує точність, розбалансовує рух, створює внутрішній хаос. І в якийсь момент механізм уже не показує правильний час. Так само і з довірою. Вона рідко зникає миттєво. Вона розсипається від дрібних збоїв, від маленьких невиконаних обіцянок, від слів, які не підкріплені діями. Стоїцизм ставить людину перед прямим дзеркалом. Чи відповідають твої дії твоїм словам? Це одне з найнеприємніших запитань, бо саме тут більшість людей програє.
Часто не зі злого наміру, не зі слабкого характеру, а тому, що слово промовити легко, а дія вимагає реальної енергії. І сучасна психологія підтверджує, мозок отримує міні-дозу задоволення вже в момент, коли ти пообіцяв. Тобто внутрішній механізм отримує нагороду до того, як ти щось зробив. Тому людина швидко вчиться братися за зобов'язання, які не збирається виконувати. Вона вже отримала емоційний бонус, навіщо докладати реальних зусиль. У цьому і є токсичність ненадійності. Ти порушуєш слово не тоді, коли не виконав, ти порушуєш його в той момент, коли пообіцяв без наміру виконати. Стоїки говорили, те, що лежить у твоїй волі, це не слова, а дії. Твоє слово стає цінним лише тоді, коли воно є відбитком твоєї внутрішньої дисципліни. Не чарівним жестом, не красивим образом, а чіткою здатністю завершувати те, що почав. Уяви міст. Він виглядає міцним зовні, але в його конструкції є балки, які вже почали підгнивати. Здалеку ніщо не видає небезпеки, але варто кілька разів пройтися по ньому вантажем, і він просідає. Так і з ненадійністю. Люди не одразу бачать проблему, але вони відчувають нестабільність. Відчувають, що на твоє слово не можна спертися. Відчувають дрібне внутрішнє «щось не так». І ця дрібна внутрішня тривога стає домінуючою. Найцікавіше, що люди рідко озвучують це прямо. Вони не скажуть «тобі не можна довіряти». Вони просто почнуть не розраховувати на тебе, не доручати важливе, не включати в складні проекти, не відкриватися емоційно. Бо довіра – це міст, який тримається на регулярності. І якщо регулярності нема, мосту теж немає. Стоїчна дисципліна тут проста. Не обіцяй того, що не зможеш виконати навіть у поганий день. Не в ідеальних умовах. Не тоді, коли є натхнення. Не тоді, коли легко. А саме у невигідний, складний, неприємний момент. Справжня цінність слова вимірюється не тоді, коли зручно, а тоді, коли важко. У психології є поняття моральної ваги дії. Це означає, що навіть маленьке виконане зобов'язання зміцнює внутрішнє ядро людини. Ти відчуваєш себе зібранішим, чіткішим, сильнішим. Випрямляється постава, змінюється голос, збільшується концентрація, бо розум знає, ти людина, яка завершує. А незавершені обіцянки навпаки діють як мікрочіпи, які навантажують оперативну пам'ять. Ти сам починаєш відчувати внутрішній шум, розсіяність, провину. І цей шум забирає енергію, яку можна було б використати для реального руху вперед. Надійність – це не про графіки, не про суворі плани, не про жорстку дисципліну заради дисципліни. Надійність – це про відповідність між тим, ким ти заявляєш себе, і тим, ким ти є в дії. Стоїк знає, ти або людина слова, або людина виправдань. Третього немає. І це прекрасно видно в будь-якій сфері життя. У дружбі, в роботі, у стосунках, у партнерствах. Людей приваблює не талант і не харизма. Людей приваблює передбачуваність. Людина, яка завжди з'являється, створює навколо себе атмосферу спокою. Людина, яка може прийде, може ні, атмосферу напруги. Уяви метрон. Він стукає рівно, стабільно, ритмічно. Вся музика тримається на цьому ритмі. Якщо метрон починає збиватися, музику руйнує не нота, не інструмент, не музикант. Її руйнує порушений ритм. Так у житті. Ритм людини – це її надійність. Коли ти даєш слово і виконуєш його, навіть у найдрібніших речах, ти створюєш навколо себе поле довіри. Це інтелектуально відчувається, емоційно відчувається, психологічно відчувається. А є ще один шар – екзистенційний. Коли твоє слово вагоме, ти сам відчуваєш себе міцніше. Ніби твоє «я» відлите з більш щільного матеріалу. У свою чергу, ненадійність робить тебе крихким. Не зовні, всередині. Ти сам собі перестаєш довіряти.
Це найгірша форма неповаги до самого себе, коли розум знає, що твоє слово нічого не варте навіть у твоїх власних очах. Стоїк розуміє, втрата внутрішньої довіри – це втрата сили. А відновлюється вона не поетичними намірами, не планами, не самообманом, а дією. Що можна зробити? Вибрати одне маленьке зобов'язання і виконати його. Щодня. Регулярно. Спокійно. Без пафосу. Надійність – це не талант. Це побічний продукт чесноти. І саме вона робить твоє слово важким, як камінь. Коли ти говориш, люди вірять. Бо вони знають. Твоя мова синхронізована з твоєю дією. В епоху шуму це рідкість. А рідкість завжди має ціну. Урок 3. Перебивання. Коли его говорить голосніше за розум. Перебивання здається дрібницею настільки буденною, що більшість навіть не усвідомлює, як сильно воно спотворює сприйняття людини. Це маленький жест, майже мікрорух, але в ньому закладена глибока психологічна логіка. Я важливіший, моє слово терміновіше, мої думки мають більшу вагу, ніж твої. Ти можеш цього не відчувати, ти можеш навіть не мати наміру знецінити чиюсь думку, але механіка перебивання працює незалежно від наміру. Вона формує образ людини, яка слухає не для того, щоб зрозуміти, а для того, щоб скоріше відповісти. Стоїки вважали слухання однією з найтонших форм мудрості. Вони говорили про це мало, але практикували постійно, бо здатність мовчати – це не слабкість. Це контроль. Контроль над імпульсом, контроль над его, контроль над власним внутрішнім шумом. Перебивання – це ознака того, що внутрішній шум керує діями. Це коли всередині тебе виникає маленький електричний розряд. Слово виривається раніше, ніж ти встиг подумати, чи воно доречне. Це як ріка, що раптом прориває греблю. Ніби незначний прорив, але він руйнує цілу конструкцію. Психологічно перебивання майже завжди походить від одного з 3 станів. Перший – тривога. Людина боїться, що не встигне висловитися, боїться бути непочутою, боїться втратити момент. Другий – прагнення контролю. Це спроба підсвідомо направляти хід розмови, тримати події в руках, не втратити позицію того, хто веде. Третій – невміння бути в тиші. Розум, який звик працювати у режимі постійної стимуляції, не здатний витримати кілька секунд паузи. І кожен із цих станів – ознака слабкості, а не сили. Стоїк знає, хто володіє собою, той володіє ситуацією. Тиша – це частина сили, вміння дочекатися – частина розуму, вміння слухати – частина лідерства. Перебивання розкриває одну річ дуже чітко. Людина ще не керує своїми імпульсами. Її веде внутрішній поспіх. Цей поспіх – це втрата присутності. Бо бути присутнім означає слухати не лише слова, а й сенс. А сенс з'являється лише після паузи. Уяви ваги. З одного боку – твої слова. З іншого – слова іншої людини. Коли ти перебиваєш, ти силоміць притискаєш один бік. Ти порушуєш рівновагу. І будь-яка розмова, у якій немає рівноваги, народжує захисну реакцію. Людина починає закриватися, напружуватися, на підсвідомому рівні ставити бар'єр. Це не агресія, це інстинкт. Мозок вважає перебивання мікроформою загрози. А там, де є загроза, немає довіри. Стоїки казали: спочатку зрозумій, потім говори. Їхні вчення вчать не поспішати з висновками. Бо поспіх у діях народжується з поспіху в думках. І якщо ти не контролюєш думку, ти не контролюєш слово. Слухання – це один із найсильніших інструментів самодисципліни. Це як тренування м'яза, який дає тобі владу над собою. Кожна пауза – це підтягування. Кожна мить мовчання – це повторення. Кожне втримане слово – це мікроперемога над его. І є один дуже цікавий психологічний феномен. Люди поважають тебе не за промовистість, а за здатність створювати простір для інших.
Коли людина відчуває, що її слухають по-справжньому, вона автоматично починає сприймати тебе як зрілого партнера, як людину з глибокою внутрішньою структурою. Бо справжня сила спокійна, справжній авторитет тихий, справжній розум дисциплінований. Перебивання краде цю силу. Ти можеш бути розумним, талановитим, харизматичним, але якщо ти постійно перебиваєш, інші відчувають у тобі внутрішню нестабільність. І їхнє ставлення мимоволі змінюється. Не різко, не агресивно, м'яко, але незворотно. Замість глибокої поваги – настороженість. Замість відкритості – дистанція. Уяви скриню, в якій лежить коштовність. Ти не будеш різко її відкривати, не будеш стукати по ній або шарпати замок. Ти діятимеш обережно, уважно, повільно. Бо цінне потребує простору. Слова інших людей – це теж коштовність. Хтось дає тобі свій досвід. Хтось – думку, яку виношував довго. Хтось відкриває тобі частину свого внутрішнього світу. І перебивання в цій ситуації – це різкий удар по скрині. Стоїк робить навпаки. Він створює тишу, створює повітря, створює простір для сенсу. І вже потім говорить коротко, точно, зважено. Це не просто манера поведінки. Це знак зрілості. Вміння слухати – це маркер людини, яка не веде війну всередині себе. Бо перебиває той, хто бореться внутрішньо, з думками, з сумнівами, з невпевненістю. А мовчить і слухає той, хто переміг себе. І коли ти починаєш практикувати стоїчне слухання, відбувається дуже цікава трансформація. Ти починаєш чути більше, ти починаєш розуміти глибше, ти починаєш говорити рідше, але так, що кожне слово має вагу. І авторитет росте не тому, що ти починаєш звучати голосніше, а тому, що ти звучиш точніше. Перебивання – це мікроформа хаосу. Слухання – мікроформа мудрості. Тиша – мікроформа сили. Саме тому стоїки так уважно ставилися до мови, бо мова – це дзеркало внутрішнього стану. А внутрішній стан завжди відчувається. Людина, яка не перебиває, формує навколо себе атмосферу спокою. А спокій – це те, до чого тягнуться. Це те, що вибудовує авторитет. Це те, що не купити, не удавати, не підробити. Це ознака зрілої присутності. Урок 4. Скарги. Коли негатив стає твоїм обличчям. Скарги – це одна з тих звичок, які здаються настільки природними, що більшість людей навіть не помічає моменту, коли вони починають їх формувати. Це починається тихо. Щось не так, щось дратує, щось вибиває з ритму. Людина озвучує це і отримує маленьке полегшення. Мікроскопічне, майже непомітне, але приємне. І мозок запам'ятовує цю схему. Висловив невдоволення, отримав розрядку. Це і є психологічна пастка. Скарги працюють як внутрішній наркотик, який створює короткочасний комфорт, але підриває опору особистості в довгостроковій перспективі. Стоїцизм дивиться на це значно глибше. Для стоїка будь-яка дія завжди має корінь. Що саме в мені зараз говорить? Яка частина мене говорить ці слова? Чи це голос сили, чи голос слабкості? І в 90% випадків скарги – це голос безсилля. Не тому, що людина слабка, а тому, що вона перестала розрізняти, де зона її контролю, а де ні. Скарга – це завжди сигнал втечі. Втечі від прийняття, втечі від рішення, втечі від дії. У психології є термін «когнітивна інфляція». Це коли увага людини постійно фокусується на негативі, тому що негатив дає сильніший емоційний сигнал. Мозок починає працювати як радар, що ловить лише проблеми. І з часом навіть нейтральні події сприймаються як загроза. Це вже не просто поведінка, це внутрішня оптика. Людина, яка звикає скаржитися, змінює не лише стиль розмови, вона змінює структуру свого сприйняття. Скарга – це не фраза, це фільтр. І через цей фільтр світ стає темнішим, люди гіршими, майбутнє
туманнішим. Стоїки називали це самоствореною бурею. Не бурею зовнішніх обставин, а бурею всередині розуму. Уяви скляну банку з дном, покритим піском. Якщо ти постійно струшуєш її, вода ніколи не стане прозорою. Ти можеш міняти воду, можеш додавати фільтри, можеш крутити банку під іншим кутом. Але якщо не припинити рух, прозорість не повернеться. Скарги – це саме струшування. Ти ніколи не даси розуму заспокоїтися, коли постійно підкидаєш йому негатив. Найбільша проблема скарг не у тому, що вони дратують інших. Хоча й це правда, люди тягнуться до тих, хто дає ресурс, а не забирає його. Справжня проблема в тому, що скарги змінюють тебе, твою поставу, тон голосу, ходу, навіть твої мікровирази обличчя. Людина, яка часто скаржиться, перестає помічати моменти, що приносять радість, бо внутрішня система налаштована на пошук тріщин, а не можливостей. І найтрагічніше, вона перестає бачити власну силу, бо сила завжди з'являється там, де є дія, а дія починається там, де закінчуються скарги. Стоїки говорили: те, що не в твоїх руках, прийми, те, що в твоїх руках, змінюй. Немає третього шляху. Все інше – ілюзія. Уяви своє життя як поле. Є ділянки, на яких ти можеш працювати. Це твої рішення, реакції, звички, вибори. Є ділянки, на які ти не маєш влади. Це чужі слова, погода, економіка, дії інших людей. Коли ти витрачаєш енергію на те, що не можеш змінити, ти не просто марнуєш сили, ти відбираєш їх у себе там, де вони реально потрібні. Це все одно, що поливати каміння замість того, щоб поливати землю. Скарги забирають у людини три дуже важливі ресурси. Перший – енергію. Будь-яка емоція має ціну. Негатив – найдорожчий. Другий – концентрацію. Розум, що постійно шукає проблеми, не здатний бачити шлях вперед. Він бачить лише перешкоди. Третій – повагу інших. Люди інстинктивно дистанціюються від тих, хто постійно розповідає про те, що не так. Бо така людина нагадує пожежну тривогу. Голосна, різка, виснажлива. Стоїк робить навпаки. Він не глушить емоції. Він розділяє їх на ті, що корисні, і ті, що лише створюють шум. Він не робить вигляд, що все добре. Він визначає, де він може діяти. Він не прикидається байдужим. Він приймає те, що не може змінити. Стоїцизм учить ставити просте, але гостре запитання. Це в моїй владі чи ні? Після цього запитання половина скарг просто випадає. Вони втрачають сенс, бо ти розумієш, скарги не змінюють реальність. Вони лише роблять тебе слабшим. Коли людина перестає скаржитися, відбувається тихе, але дуже відчутне перезавантаження. Розум ніби очищається, психіка стає легшою, тіло розслабляється, з'являється відчуття присутності, виникає внутрішній простір, у якому можна думати ясно і діяти точно. І люди це помічають, їх починає притягувати ця тиша. Цей спокій, це відчуття внутрішньої опори, бо людина, яка не скаржиться, посилає у світ дуже конкретний сигнал: «Я тримаюся». Я не розсипаюся, я керую собою. І саме за такими людьми хочеться йти. Стоїки називали це станом внутрішньої рівноваги. Це не емоційна холодність, це не удавана сила, це реальне відчуття контролю, коли замість скарги – дія, замість паніки – аналіз, замість хаосу – ясність. Це і є справжня зрілість. І це та якість, яка змінює твою репутацію без жодних слів. Якщо ти додивився до цього місця, це вже показник. Не розважальність, не цікавість, а готовність побачити себе без прикрас, без масок, без захисних пояснень. А це, по суті, і є перший крок до сили, про яку говорили стоїки. Сьогодні ми розібрали 4 звички, які здаються дрібними, але формують фундамент твоєї репутації. Плітки з'їдають твою внутрішню чистоту. Ненадійність розмиває вагу твого слова. Перебивання оголює хаос всередині.
Скарги роблять тебе заручником того, що ти не контролюєш. Разом вони працюють тихо, але руйнують гучно. Не зовні, а всередині. Бо люди перестають поважати тебе лише тоді, коли ти перестаєш поважати себе. Але в цьому є й добра новина. Усі ці звички не висічені в камені. Вони не є твоєю природою. Вони просто шаблони, які можна зламати. Просто внутрішні маршрути, які можна змінити. Просто автоматизми, які перестають керувати тобою в той момент, коли ти починаєш бачити їх ясно. Стоїцизм – це не про те, щоб бути ідеальним. Це про інше. Про керування собою там, де більшість керується імпульсом. Про ясність там, де інші розчиняються у хаосі. Про дію там, де інші шукають виправдання. Ти не зобов'язаний змінювати все одразу. Достатньо одного руху, однієї звички, одного вибору сьогодні і одного завтра. Саме так формується внутрішній хребет, який не ламається від думки інших, від обставин чи від власних емоцій. Сила – це завжди процес. Спокій – завжди тренування. Повага – завжди побічний ефект дисципліни. І тепер питання до тебе. Яку з цих 4 звичок ти хочеш зламати першою? Напиши в коментар фразу «Я вибираю повагу» і додай ту звичку, яку готовий змінити. Не для мене. Для себе. Бо слова, сказані вголос, формують вектор дії. А якщо цей розбір допоміг тобі побачити себе чіткіше, постав вподобайку, підпишись і поділися відео з тими, кому це потрібно. Так ти підтримуєш розвиток українського контенту і свою ж власну дисципліну. Пам'ятай, ти єдиний, хто несе відповідальність за ту енергію, яку привносиш у світ. Тож неси ту, яка будує, не ту, яка руйнує. Побачимось у наступному відео. Тримай свій внутрішній стрижень рівно.